Казки про калюшку. Автор Володимир Грановський. Казка шоста. Калюшка і хмаринка. Калюшка завжди раділа дощику. Вони добре товаришували. І, як то кажуть, не розлий вода. Воно й не дивно. Дощик щиро ділився з калюшкою чистою дощовою водою, яка щоразу мала різний присмак і аромат. Вона пахла то луговою травою, то квітучим вишневим садком, то стиглими яблуками. Коли дні видавалися надто спекотними, крапельки води, що випаровувалися з поверхні калюжі, злітали до гори і збиралися в хмари. Досхочу налітавшись, знову падали дощиком, а деякі поверталися до калюшки, яка щоразу жадібно розпитувала їх про все, що вони бачили. Але крапельки були зовсім маленькими і майже нічого не пам'ятали. А калюшці дуже хотілося побачити все з висоти. Одного спекотного літнього дня калюшка, як звичайно, дивилася в небо, на хмарки, що повільно пливли кудись. Їх було мало, і самі вони були маленькі, тому затінку не робили. Сонечко припікало добряче, і вода почала випаровуватися сильніше, ніж зазвичай. Калюшка дещо занепокоїлася. Їй не подобалося ставати аж надто мілкою. Від цього у неї перегрівалася і псувалася вода. Калюжа мала вигляд не зовсім прозорий та чепурний, а карасик і плавунець гірше почувалися. Звичайно, зовсім пересохнути вона не могла. На дні дзюрчав маленький струмочок, але йому потрібен був час, щоб відновити втрату. А чекати на дощ можна було ще дуже довго, зважаючи на небо. І тут калюшку осяйнуло. А якщо попросити крапельки триматися разом? Може, вони скупчаться в маленьку хмаринку? Хмаринка все-таки зможе запам'ятати більше, ніж крихітна крапелька. А як повернеться до калюжі, хмаринка розповість про все, що бачила. Сказано, зроблено. Випаровуючись з поверхні калюжі, крапельки намагалися триматися якомога ближче одна до одної. Минуло чимало часу, коли сонце майже перекотилося на інший бік неба. Калюшку оповив легкий серпанок, який поволі згущувався, аж поки над водою з'явилася маленька хмаринка. Згодом хмаринка побільшала і почала повільно підійматися. Вийшло! Калюшка раптом відчула, ніби вона роздвоюється. Одна частина лишилася на землі і бачила навколишній світ звичайним. Величезне шатро неба і смуга зелені з боків, чагарники, дерева і очерет навколо самої калюжі. А ось інша частина. Калюшка навіть не уявляла, який прекрасний світ, що простягався довкола. Вона жадібно озиралася і запам'ятовувала все. Серед зеленого килима лісу, просто під собою, вона побачила блискучу плямку. «Це я! Я!» – у захваті подумала хмаринка калюшка. «Яка ж я гарна!» Остронь блищала інша пляма, набагато більша. «Це ж озеро, у якому колись жив карасик!» А ближче до обрію вилискувала звивиста смужка річки. Ледь стримуючись, хмаринка заплакала від щастя, відчуваючи, як починає танути, і маленькими крапельками летить вниз. На щастя, майже вся хмарка впала дощем саме над калюжею. Дуже довго калюшка не могла прийти до тями від захоплення. Раптом вона злякалась. А якби вітер відніс хмаринку вбік, і крапельки не змогли повернутися додому, і вона б не дізналася про те, який величезний і дивовижний світ зовсім поряд. Від цих думок калюшка вкрилася дрібними брижами. Заспокоївшись, вона вмостилася зручніше серед бережків і почала чекати на дощик, щоб розказати йому про нові, неймовірні враження. Адже тепер вони мали стільки спільного. Далі буде.
Якщо вам подобається слухати про Калюшку, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал «Світ казок». Ну і до зустрічі!